пропустив перший збір. Як тебе себе почуваєш? Все-таки це було така неспортивна причина. Дуже добре себе почуваю, тому що я займався вдома, коли отримав негативний тест. У мене була неділі. Я кожен день їздив на нашу базу та тренувався як у тренажерному залі, так і на полі бігав. Так, перша гра була так важка, втягувався, а от вже друга гра більш так почував себе найкраще. І з кожним днем я почуваю, що набираю. На двох позиціях зіграв, правого півзахисника, лівого захисника. Ти зараз найбільший універсал виходить в команді? Мабуть, так. І мені все одно деграти. Головне приносити команді результат. І якщо містер мене бачить на всіх позиціях, я тільки радий, тому що я граю, я отримую цей тонус ігровий. І я в будь-який момент можу вийти на будь-яку позицію та грати на певному рівні. Ти, мабуть, тут зараз один з досвідчених футболістів на полі, якщо не брати голкіперів. Це допомагає, все-таки багато молоді, іноді треба досвідчені, щоб показували своїм прикладом. Так, я коли бачу, як грають молоді гравці, я пам'ятаю себе, що також часто десь нервував, і мені допомагали гравці, які вже були такі з досвідом. І зараз я почуваю, що в мене є цей досвід, і в деякі моменти граю по-іншому та намагаюсь підказувати молодим гравцям. Зараз вже Вітіньо так втягнувся в команду, вчора ти грав з ним на одному фланзі, видно, що він набагато краще розуміє, куди бігти, що робити, як тобі з ним грається на фланзі. Він молодець, тому що він слухає та хоче розуміти нашу мову та виконує те, що йому кажуть. Він молодий, але в нього дуже великий потенціал, і якщо він так буде дуже продовжувати, все буде у нього на топ-рівні. Тому великий молодець. Вольний такий талант у нього справжній, бразильський, відчувається? Так, техніка. Я йому кажу, і тренери кажуть, що йди частіше в обіграш, і він кожного матчу по 7-8 фолів на ньому, тому що в нього це є від природи, і він має цим користатися. Сьогодні таке тренування дуже інтенсивне було, типу квадрат інтенсивні, і потім на полі. Як це одне тренування в день треба щодня набирати? Так, це є ці навантаження, і ми витримуємо, як ми знаємо, що вони є, і витримуємо. Багато матчів – це плюс? Так, дуже плюс, тому що краще грати матчів багато, ніж постійно тренуватися. Питання. За цей рік-два майже всі гравці перехворіли на ковід. Як це взагалі позначається на футболісті, на фізичному стані? Ну, спочатку дуже тяжко, тому що тебе організм йде, як кажуть, на нуль фізичної підготовці, а потім ти набираєш, і це важко набирати. Коли ти вже набрав, то все становиться на своє місце. Дивився під час першого збору трансляції? Так, кожен матч я все відкладав вдома і дивився разом з сім'єю всі матчі.